Вже півроку батьки вбитого Володимира Вереша чекають на покарання винних у смерті їх 19-річного сина. Помер Володимир під час бійки від удару битої по голові. Та з 11 хлопців, які тоді брали у ній участь, судять лише одного. У серпні з'явився ще один підозрюваний. Він наразі під домашнім арештом. Планувався 18-го суд, який не відбувся в зв'язку з тим, що суддя Гайруш був на лікарняному. На цьому судді повинні були об'єднати, щоб в місті розглядати, тому що це одні свідки, одні потерпілі, але не було суду. Мати Володимира Вереша сподівається на те, що ці дві справи об'єднають, та поки на лаві підсудних лише один підозрюваний. На черговому судовому засіданні розглядали письмові та речові докази. Це бита, яку вилучили в автомобілі. Так, це бита, яка вилучена в автомобілі, яка досліджувалася, які продовжували силовіше дослідження. За висновками судмедекспертів, як вже було наголошено попередньо, смерть хлопця настала від удару по голові. Смерть Вереша настала внаслідок важкої, забитої черепно мозкової травми, яка супроводжувалася субарахноїдальними крововилами, крововилами у шлуночку головного мозку, забоєм головного мозку, важкого ступеня зрозу, травматичного напрямку нажитання головного мозку з виклиненням стовбурових відділів у великий потиличний протрух, що явилися безпосередньою причиною його смерті. Долучили до справи і висновки фахівців щодо психологічного стану підсудного. На даний час психічним захворюванням не страждає, виявляє посттравматичний стресовий розлад. За своїм психічним станом може усвідомлювати значення своїх дій та керувати ними. Період інкримінованих йому дій хронічним психічним захворюванням, недоумством не страждав, не перебував в тимчасовому чи іншому хворобливому стані психічної діяльності. Варто додати і те, що лікарі виявили в крові підозрюваного алкоголь. Також присутні переглянули відеозапис слідчого експерименту. Я його ударив. Один удар, правий лікті, він упав. Він зразу скинувся побіг в сторону дому зарубав. Авто смерті Володимира підозрюваний винним себе не вважає. Наступне засідання відбудеться вже 22 жовтня, під час якого будуть опитувати свідків. Мати загиблого каже, цю справу навмисно затягують. Та все ж сподівається, усі винні будуть покарані. Якщо розглядати з точки зору справедливості, то тут мали бути 11. Ну, але прокурор так склав свій обвинувальний акт, що лише один на лаві підсудних. Ну, не знаю, що буде далі. Будемо дивитися, тому що тут багато-багато різних нюансів, які мене не влаштовують. Я потерпіла взагалі, і масу людей не згідні з цим, як відбувається це правосуддя.